Щодня цей кабінет відвідує з десяток людей. Карієс, періодонтит, пульпіт – хвороби, з якими найчастіше звертаються до стоматологів містяни, незалежно від віку. Дехто ще й досі боїться цих лікарів, тому стоматолог має бути ще й психологом. Були сльози дорослих, дітей, особливо батьки кажуть, ось ти підеш до стоматолога, там буде боляче. І він приходить, збентежений, мені потрібно психологічно його підготувати. Кольорові пломби, перетворення лікування на гру. Стоматолог застосовує усі методи, аби заспокоїти наймолодшого пацієнта. Є в кабінеті й телевізор, смаки ж у відвідувачів різні. Просять кліпи сучасних співаків, співачок увімкнути. Деякі полюбляють загальноосвітні програми про космос, про динозаврів. З найцікавішого – увімкніть мені про змій, мені цікаво. А ось дорослими в нас класика. Майкл Джексон, Квін, адаптуємось до людей, як можемо. Лікування зубів оповите міфами. Можливо, саме через деякі з них люди не квапляться звертатися до лікарів, що провокує погіршення наявних хвороб. Тож розвінчуємо їх. Міф номер один. Якщо зуби не турбують, отже, проблем немає. Якщо зуби не болять, це не означає, що у вас немає проблем. Є дуже багато некаріозних уражень зубів. Ми навіть можемо нашкодити собі, коли надмірно будемо чистити зуби. Є багато хронічних захворювань, які не турбують. І навіть якщо інфекція у нерві зуба, у пульповій камері, то можуть зуби не боліти. Хоча б раз на рік стоматолог має оглянути вас, аби попередити захворювання. Міф номер два. Дитина повинна почати чистити зуби у трирічному віці. У сучасній стоматології з першого моменту, коли прорізується зуб, ми чистимо. Ясна річ, до грудної дитини ми не поліземо чистити зубною щіткою, є спеціальні резинові напальчники. Хоча знаю, що батьки скаржаться, кажуть, незручно. Тоді тверду їжу давати, просто пожувати. Тож стоматологів боятися не варто, вони радше друзі, які хочуть допомогти. На підтвердження цьому малюнки від вдячних наймолодших пацієнтів, а іноді офіційні документи із зобов'язаннями. Це Надійка для мене малювала. Дениско і Дмитрик – це одні з моїх найулюбленіших пацієнтів. Вони приїхали до мене з цими малюнками. Дмитрик не хотів давати малюнок, каже, ну не гарний. Я кажу, у мене немає некрасивих малюнків, розкажи про нього. Це пожежна машина, яка гасить пожежу у вашій клініці. У мене був такий дитина, який ми тяжело з ним давалися нам ці труди, і мені прийшлося у нього взяти документи. У мене була така дитина, нелегко тривало лікування. Мені довелося взяти у нього документ. У нас все було серйозно. Він написав розписку, як ми лікуватимемо зуби, чим і з уколом. Вчасно відвідуйте лікаря, дотримуйтесь гігієни і голівудська усмішка вам гарантована. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.